сьогодні два футболісти «Скрипки» на полі, щоб прийняти участь у турнірі в пам'ять свого товариша, футболіста Ярослава Мудрого. Я бажаю, щоб завжди ви по життю залишалися друзями, зуміли один одного підтримати, коли треба, морально, духовно, матеріально, тільки на полі бути азартними такими противниками. А життя, воно однозначно десь потребує підтримки, плеча товариша, і ви якраз такі є, що ви сьогодні підтримуєте в вигляді цього турніру проведення. І я тим, хто сьогодні саме пропагує, саме найбільш любимий, наймасовіший вид спорту – це футбол. Я щиро всім вдячний і бажаю всім сьогодні проявити себе на полі, а виграє однозначно, я думаю, сильніше. Святом і з турніром!